творчий життєвий доробок відомої торонтської мискині, довголітнього ілюстратора кафедри біології в Торонтському університеті Ірини Носик, що складається з олійних робіт, мозаїк, ілюстрацій та аквалерей, незабаром покине Канаду назавжди. Адже мискиня заповіла передати його в Україну до краєзнавчого музею в Чорткові. Минулого листопада виставка і вшанування пам'яті Ірини Носик відбулася в садибі мискині, а шанувальники її творчості зможуть побачити роботи мискині в галерії Канадсько-Української мистецької фундації від 6 до 8 липня. У садибі покійної мисткині Ірини Носик два дні відбуватиметься виставка, присвячена її творчості для друзів та шанувальників її мистецтва. Наша програма отримала ексклюзивне запрошення на відкриття цієї виставки. Дякую, що ви прийшли сьогодні, щоб разом відсвяткувати життя та усі досягнення нашої дорогої тети, приятельки та відомої мисткині Ірини Романи Носик. Такої працюватої людини я ніколи не зустрінула. Від малої я все знала, що їхні відвідини до нас були рідкі, бо Ірка працювала вже на Торонтонському університеті і разом з батьками провадила малу крамницю на Hillcrest, і вона дуже дбала за своїх родичів. То була дуже віддана доня. Вона почала студіювати мистецтво, прибувши до Інсбруку в 45-му році. Зараз, після війни, вона записалася до школи Кірхмайера. То була мистецька школа локальна, і з того часу в її документах зберігаються посвідки, які курси вона відбула. І там вона вивчала портрет. 46-го року, як тільки була можливість, Ірина записалася на університет в Інсбруці і закінчила повних 4 семестри. В 50-му році родина виїхала до Торонто, де Ірина записалася на курси до Ontario College of Art, і вона їх продовжувала кілька років. Але вже 51-го року, як вже було згадано, вона дістала посаду ілюстратора, так званого наукового ілюстратора у відділі біології на університеті Торонтонському. Ось як її було прийнято на таку престижну і унікальну працю. Прийшло багато аплікантів в час інтерв'ю, і всім було дано обов'язок намалювати те, що бачать під мікроскопом, бо ж в цьому полягатиме їхня майбутня праця. Ірина так захопилася тим, що бачила під мікроскопом, що просиділа кілька годин, малюючи бачене. Навіть не запримітила, коли всі інші апліканти повідходили, і вона залишилася сама з професорами, що провадили інтерв'ю. І тоді її саме прийняли. Вона залюбки довгі роки малювала картини для учнів і професорів університету. І не диво, що це захоплення перейшло і в її власну творчість. Шостого року університетська газета Varsity, яка існує по сьогодні, подала статтю про Ірину Носик, Another Unsung Campus Artist,
і це, бачите, Ірену в її майстерні на університеті при Праці. Я це можу подати, але прошу мені віддати назад. Це є з архіву. Це почало зацікавлення Іреною англомовною пресою. В статті є згадка щодо того часу, тобто за тих 5 років, що вона працювала, вона встигла намалювати 200 величезних полотен олією, і вона малювала організми, що вона бачила під мікроскопом, але також і то, що вона бачила в лабораторіях своїх професорів. Вона разом всього намалювала 2000. Але 700 з них зберігаються в архіві Торонтонського університету. І то є величезні полотнища по 1.5 метра. Це не є тільки відтворення сотворіння, яке вона бачила під мікроскопом. Це є відтворення його з уявою і в творчий спосіб. І сам факт, що вона не дає ані контексту, ані жодного натяку, де воно є і що воно є, воно його переносить в трошки інший уявний, фантастичний світ. Як я дивлюся кругом, я бачу усе, що було важливим Теті. Родина, друзі, дорога Україна і, звичайно, її мистецтво. І я не можу уявити собі кращого місця, щоб провести цю подію. Я думаю, тата це все бачить з неба і радіє. Отже, запрошуємо всіх на відкриття ретроспективної виставки Ірини Носик 6 липня о 7 годині вечора в галерії Канадсько-Української мистецької фундації.